глядачі, переможемо. Поширіть, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. У Департаменті державної безпеки Литви стверджують, що екс-коханка російського чиновника може становити загрозу національній безпеці цієї країни. Зараз із Литвою позивається колишня коханка міністра оборони Росії Сергія Шойгу Олена Камінська з оминулому Шабунова, яка є матір'ю його дітей. Влітку Департамент міграції анулював її посвідку на проживання в цій країні. Але жінка не задоволена таким рішенням. У Департаменті державної безпеки Литви стверджують, що присутність Олени Камінкас у Литві може встановити загрозу національній безпеці, пише ЛРТ. Хоча багато чиновників і членів їхніх сімей з оточення Путіна зараз перебувають під західними санкціями, екс-коханка Шойгу і мати його дітей знайшли прихисток у Литві і продовжують боротися за право жити в цій країні. Олена Камінська у минулому Шабунова, мати позашлюбних дітей міністра оборони Росії, цього літа втратила посвідку на проживання у Литві. Жінка оскаржила це рішення Департаменту міграції наприкінці серпня, на початку вересня, але розгляду справи у Вільнівському окружному адміністративному суді поки не призначено. Департамент міграції Литви не пояснив, чому дозвіл на проживання Олени Камінськас було анульовано. Водночас у Департаменті державної безпеки Литви повідомили, що проживання Олени Камінськас у цій країні може загрожувати національній безпеці через її зв'язки з громадянами Росії. Олена Камінськас і Сергій Шойгу мають двох позашлюбних дітей. Донька Сергія Шойгу у 2019 році отримала громадянство Литви після того, як Олена Камінськас вийшла заміж за литовця Адольфаса Камінськаса і останній удочерив її. Олена зі своїм чоловіком займалася бізнесом як у Литві, так і в інших країнах ЄС. Сама Олена Камінськас все ще є громадянкою РФ. Її подала на посвідку на проживання у Литві у 2017 році, але за останні два роки вона щонайменше двічі виїжджала з Литви на термін понад 6 місяців. А вже у серпні цього року вона та її чоловік Адольфас Камінськас заявили про свій від'їзд з Литви до Росії. Як зауважили журналісти ЛРТ, сам Камінськас ще навесні цього року отримав паспорт громадянина РФ. За даними журналістів, Олена Шабунова раніше працювала в МНС Росії, де й познайомилася із Шойгу. Їхній перший син народився в 2001 році, а дочка – в 2008. Журналісти ж стверджують, що Шабунова до 2017 року мала тісні контакти з міністром оборони РФ і навіть пов'язана із великими російськими компаніями, які отримували держзамовлення Міноборони РФ. Хоча, за деякими даними, тепер уже Камінська змогла спілкуватися з Шойгу і до 2021 року. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!